В Запоріжжі поліція затримала крадія. Ним виявився 37-річний раніше судимий за аналогічні злочини чоловік. Він обікрав жінку на вулиці Патріотичній. Завдяки тому, що постраждала встигла роздивитися злочинця, його швидко знайшли. Слідчі вилучили у крадія банківські картки та мобільний телефон. Зловмиснику загрожує ув'язнення від 5 до 8 років. Поліцейські Запорізького району виявили у Вільнянську станцію технічного обслуговування, на якій нелегально зберігалася зброя. В ході обшуку вилучили реактивні та ручні гранати, понад 4 тисячі набоїв та автомат. Зброю направили на експертизу. Схрон належав власнику автостанції. За фактом відкрите кримінальне провадження. Запорізькими слідчими завершено досудове розслідування справи з розтрати біоматеріалу колишньою директоркою обласного центру служби крові. Обвинувальний акт скеровано до суду. Нагадаємо, за матеріалами справи у 2020 році керівниця безпідставно перевела понад 600 літрів плазми крові до розряду непридатної для лікування. Цього біоматеріалу вистачило б для надання допомоги 800 хворих або поранених. Розмір матеріальної шкоди оцінений у понад 4 мільйони гривень.